Василь Андрушко вчився із Михайлом Дайнегою в одному виші. Знають одне одного понад три десятки років. Однак ця виставка здивувала коломиянина. Пішов вибух кольору. Це для людини, наше покоління, це вже ж покоління в роках певних. І я був здивований. Я йому це сказав у приватній бесіді. Він теж щось сказав на кшталт, я теж здивований. Олег Лобурак теж художник зі стажем. Він потоваришував із Михайлом Дайнегою на початку 90-х. Тоді Лобурак робив свої перші професіональні кроки у мистецтві, а Михайло Дайнега підтримував його. Я, ідучи сюди, я пригадав, що саме в цьому залі 30 років тому було декілька моїх робіт перших, ще тоді таких юних. І пан Михайло завжди підтримував мене. Михайло Дайнега, хоч і мешкає в обласному центрі, є членом Коломийського регіонального відділення Спілки художників України. Він зізнається, що місто над прутом завжди надихало його творити. Коломия – надзвичайно цікаве місто з цікавою історією. І через це, ну, для мене навіть було якоюсь гордістю зробити виставку у Коломиї. Щодо планів на майбутнє, то вони у Михайла Дайнеги далекоглядні. Він планує виставки у Львові та Києві. Та найголовніше – це праця для себе і шанувальників свого таланту. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».